Реставратори зубними щітками вичищають бруд з розпису 19 століття на стінах Спасо-Преображенського собору у Чернігові. Видно лінію, це вже розчищений поверхнє забруднення Кіптєва. От там вони ще не розчищені. За десятки років нашарування на живописі відбулися за рахунок Кіптєва, пиль, бруд. Багато часу пішло на те, що ми підібрали змивку, от, тому що спочатку починаємо із самих слабих, от, і знаходимо саме такий ще щадящий варіант. Бруд та нагар на стінах, сміття в усіх куточках і безлад. В такому стані храм залишився після 30-річної оренди Української православної церкви Московського патріархату, розповідає гендиректорка Національного архітектурно-історичного заповідника Чернігів-Стародавній Наталія Реброва. Просто сміття, яке демонструє їх відношення до української святині. Тут стає зрозуміло, для чого їм був храм. Вони його не цінували, вони його не любили, вони його спотворювали, вони його закривали оцими всіма кіотами, щоб ми не бачили справжнього храму. І друге, це було місце для заробляння коштів. За словами Наталії Ребрової, крім прибирання, співробітники заповідника розбирають дерев'яні кіоти. Московська церква ніколи не цінувала нашої спадщини. І ці конструкції, які були встановлені в притул до стін храму, якому 1000 років, впродовж років псували цей храм, не давали можливості вентиляції. Гендиректорка розповідає, у червні хочуть відкрити двері собору для відвідувачів. Проте проводити тут служби поки що не планують. На сьогоднішній день він входить в п'ятірку найдавніших і найвизначніших храмових споруд України. І ми маємо показати його, тому що він сам є пам'яткою нашої тисячолітньої історії. Він буде музеїфікований. За словами Ребрової, реставрують та прибирають храм своїми силами співробітники заповідника. Звертаюсь до всіх, до підприємців, до всіх небайдужих людей. Якщо ви бачите необхідність, якщо ви розумієте необхідність відкриття цього храму і очищення його від цієї московської скверни, допоможіть нам. Гордій Єрмак, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.